Лабораторна робота номер 2. Варіант 1. Шлагбаум. У цьому варіанті лабораторної роботи буде продемонстровано роботу шлагбаума із використанням датчика відстані, датчика руху та сервоприводу. Далі буде продемонстровано роботу пристрою. Інформація про відстань буде виводитись на серійний порт. Коли відстань між датчиком відстані і перешкодою буде менше заданої, шлагбаум відкривається. Також відбувається перевірка на рух датчиком руху. Спробуємо відкрити шлагбаум. Дякуємо за увагу, бажаємо творчих успіхів!